Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Міжнародна мова танцю відома в усьому світі. Аргентинське танго танцюють з мелонгами та зустрічами. І навіть у війну відбуваються фестивалі, на які можуть потрапити усі охочі та бажаючі. Отож, як влітку можна займатися танцями, запитаємо у гостя, який сьогодні перший. Це Володимир Сапін, засновник та викладач школи аргентинського танго. Пане Володимире, дякуємо, що приїхали сьогодні до нас. Доброго дня. І ми будемо говорити про справді таку міжнародну універсальну мову танцю і про такий танець, як аргентинське танго. Так, аргентинське танго – це танець, який вже багато років як існує, як у всьому світі, так і в Україні. У нього багата історія. І одна з особливостей цього танцю – це танець спілкування. Танець, у якому можна виразити якісь свої емоції, і емоції – це не тільки страсть. Це танець з історією. Якщо розглядати танго на основі аргентинської історії, то цей танець пережив і їх військові конфлікти, їх, ну, так називаємо, повстання, там, путчі та інше. Під час війни, ну, скажімо так, коли всі от як в якоїсь мірі відійшли від шоку, тобто війна почалася у лютому, а десь у квітні люди почали розуміти, що треба якось далі жити. Тобто війна – це стало нашим, як би так сказати, не подією якась збоку, а нашою реальністю. Тобто ми вже сприймаємо війну як те, з чим ми живемо. Тобто я не являю своє життя вже без війни. Тобто ми не плануємо набагато вперед. І, скажімо так, осягнути сьогодення дуже сильно допомагає танго. Люди повернулися до танго. Зараз вже є регулярні уроки, мілонги. Це такі вечора, де танцюють тільки танго в Дніпрі. Да, не у тому форматі, як було до війни. Да, з зовсім іншим сприйняттям реальності та танго, але все повернулось. Танго допомагає розвантажитись. Коли ви весь день чуєте якісь новини, вони зовсім не гарні, але і ввечері ви можете потанцювати на якусь годину, про все-все-все, крім танцю, забути. Це надає вам сил завтра знов в повну енергію робити свою справу. Тобто танго – це можливість як випустити пар, якщо можна так сказати. Ну, звичайно. А от ви сказали, що танго, особливо аргентинське, пережило дуже багато конфліктів, дуже багато військових подій в усьому світі. Тобто ми так розуміємо, що є вже такий досвід у світової спільноти аргентинського танго, як переживати негаразди, так? Тобто люди зближуються. Розуміємо, що люди можуть спілкуватися, адже це універсальна мова танцю, і, мабуть, розуміють українців, і в усьому світі люди також. Тобто можна прийти, не знаючи мови, але знаючи там декілька рухів, потанцювати аргентинське танго, і вже ось така мова спілкування зрозуміла. Так, можна і так сказати. Ще можу додати, що у кожного танцю є якась головна емоція, якщо можна так це виразити. У танго воно полюбляє, як танець, бекграунд. Тобто, коли у вас є щось пережите, і ви готові з цим рухатись далі і долати щось далі. Танго, потрібно відкидати стереотипи, це не танець страсті, це танець не то, що протесту, це танець набрання сил, що да, було погано, ми з цим поборолись, і ми будемо рухатись далі. І от саме у цьому контексті і розвинулось танго в Аргентині у ті часи, і воно допомагає нам і зараз також дивитись у майбутнє. Тобто ми розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться. Тобто потрібно докладати до цього якихось зусиль. Тобто, і іноді потрібно і відпочивати. А чи стало більше бажаючих саме у війну займатися аргентинським танго? Чи, може, у вас змінився контингент?
який був раніше? Я порахував це питання на два питання. По-перше, дуже багато, коли почалася війна, виїхали. Але Дніпро – це місто-хаб, в яке дуже багато і людей заїхало. У нас зараз у місті проживають люди з Запоріжжя, з Харкова, з Маріуполя, Мелітополя, Донецького регіону, Слов'янська. Це ті міста, де було танго до війни. І хтось виїхав, а хтось заїхав. Тобто Дніпро зараз стало таким танго-хабом, якщо з точки зору танго дивитися. Да? У нас дуже багато танцюючих людей у місті. Їх кількість значна, якщо міряти до військовими періодами. Тобто стало більше ще? Танцюючих. Але якщо дивитися на тих людей, які приходять у танго, тобто початківці чи ті, хто хочуть долучитися, таких людей стало менше. Коли прийшла війна, люди стали, не те, щоб більш там, вони якось закрились у собі. І, скажімо так, перший рік зовсім не було ніяких відгуків на новачків, на людей, які хочуть щось змінити в своєму житті. Зараз вже є питання, є дзвінки, а коли ось там новий набір, тобто я б сказав, що десь у квітні, да, тобто місто почалось, от ті, хто залишились, да, цікавитися чимось новим. Я гадаю, що це буде не тільки в танго, це буде і в інших, у іншому дозвіллі чи якимось там. Але люди ще глибше сприйняли війну як реальність і розуміють, що жити треба зараз і насправді в саме цей час, не відкладати те, що можна на завтра. Да? Тобто, якщо ще раз підсумувати, то з точки зору танцюючих у Дніпрі людей досить багато, тому що Дніпро є такий хаб, але з точки зору тих, хто бажає навчатися танго, цих людей дуже мало. Вони з'являються, але мало. Угу. Справді, кожного року влаштовувалися мелонги, фестивалі, і люди могли приходити і долучатися до такої танцювальної події. Чи буде цього року щось в умовах війни? Чи вам дозволили щось робити в місті? Чи це не треба питати дозволу, а може ви самі збираєтесь? Звісно, якщо ти щось плануєш зробити в місті і задіювати міську інфраструктуру, то питати потрібно. Зазвичай фестивалі, які проводились, вони не залучали нічого. Вони проводились на якихось приватних територіях, в великих залах. Тобто дозволу не потрібно було. Зараз фестивалі у тому масштабі, який вони були, тобто коли з'їжджалися люди з різних міст, країн і танцювали, це, я б не сказав, не на часі, але якось не хочеться. Тобто є чим зайнятися іншим. Тобто, а зате, стосовно мілонги, тобто це вечір, де танцює танго, да? У місті проводяться регулярні мілонги по суботам, п'ятницям, тобто ви завжди, раз на тиждень, можете потанцювати танго. Ці події, як казали, там несуть терапевтичний характер. Тобто люди обіймаються, люди спілкуються, люди з'ясовують, що всі живі, всі здорові і знов на тиждень йдуть працювати. Фестивалі, на жаль, На жаль, що їх нема, це взагалі мається на увазі, але трошки не на часі. В країні нема фестивалів. Угу. От в тому масштабі, які вони були. Тому що між містами ще можна якось поїздити, да? Тобто там, а між країнами. Зараз не так. Чоловікам взагалі немає дозволу виїхати за кордон. Тобто виходить, що жінки, так? Жінки можуть поїхати, але, мабуть, це теж не повна така картина, з якою взагалі ми маємо розуміння такого фестивального життя. Знов розклав би на два питання. Тобто, якщо розбирати фестивалі всередині країни, да, то ми розуміємо, що до нас не приїдуть з інших країн. Тобто дуже ризиковано, немає сенсу. А проводити фестиваль для мешканців всередині країни, це простіше іноді просто з'їздити в гості, якщо можна так сказати. Тобто фестиваль всередині країни не на часі.
Якщо ми перетинаємо кордон, то там життя триває. Тобто там війна – це тільки якийсь, там, може, там, новини в Ютубі, новини там, в Телеграмі, там, ще десь, я не знаю, чим там, газети. А, там, так, да, є фестивалі. Іноді, як це сказати, кожна тангера, тобто дівчинка, яка танцює танго, да, коли їде там колись у командировку і так далі, обов'язково закине з собою туфлі. Без них вона не тангера. І якщо командировка дозволяє, і там є якась подія, наприклад, фестиваль, вони із задоволенням йдуть, вдихають ковток цього воздуху. Тобто на фестивалі наші там попадають, а у нас всередині ну, нема настрою. Знаєте, як не хочеться розкоші. От, хочеться, а це ж розкіш, так? Це розкіш. Фестиваль ну, це з точки розкіш. Зору, да, тобто, хочеться жити, да, хочеться, ну, називаємо так, їсти, але ніяк не хочеться розкоші, тому що все, що є розкіш, ми донатимо. Тут. Так, звичайно. Пане Володимире, пригощайтесь, будь ласка, чаю. З приводу популярності самого танго, це вважається один з найпопулярніших танців у світі. Аргентинське танго. Чому саме? І чому ви обрали аргентинське танго як основу свого життя? Угу. Скажемо так. В історії танцю, якщо розглядати от його там на століття, так от, в значному інтервалі, да, то вальс, який виник, це перший танок, де люди стали друг напроти друга. До цього танці були якісь хороводи чи там лінійка на лінійку, так, якась можу так сказати, да? То танго – це перший танок, який призвів до безпосереднього контакту у парі. І це свого часу призвело дуже велике, ну, в Європі, з одного боку, непорозуміння, як так можна, там якісь правила, там дистанція та інше, да? А з іншого боку, це була революція у світі танців. І танго, скажімо так, все в світі переживається за счет, за рахунок економічних якихось моментів. Танго з'явилося саме у свій час, коли у нього виникла можливість розвинутися. У час радіо, у час великих, коли у кожному ресторані були оркестри маленькі, коли, якщо там взяти там 20-ті, 30-ті, 40-ті так названі золоті роги танго, то йдучи, тобто кожен другий мешканець Буенос-Айресу танцював танго. Та їх... і зараз там стільки каналів телевізійних окремих для транслювання аргентинського танго. Ну, якщо спитати самих аргентинців, то ми стикнемося з ситуацією, що там проживає близько 15 мільйонів 14 населення, але танцюють танго приблизно 2-3% від сили. Але 2% від 15 мільйонів – це в 3 рази більше, ніж Кам'янське. Багато. Багато, так. Да. Тобто це 300 тисяч танцюючих, це дуже багато, це ви всіх навіть не будете знати. Якщо у Дніпрі ми можемо всіх знати, знайомитися, то там це зовсім інший світ. Тому танго там також популярно. Танго достатньо популярно і у Європі, і у країнах СНД. Тобто ну, у нас воно з'явилося тільки після розпаду Радянського Союзу. Це танець, де ми можемо спілкуватися. Це одна із форм спілкування. І альтернативи от в тому масштабі, яке дає танго, просто не існує. Танго – це не тільки танок. Танго – це атмосфера, де ви приходите, спілкуєтесь. Там є якісь свої також правила. Тобто це повноцінний всесвіт. Ще потрібно знати початківцю, який прийшов і хоче дізнатися, як себе поводити. Можливо, треба знати одразу декілька правил, аби не виглядати таким новачком, який не знає, куди стати, куди сісти, що сказати і таке інше. Можливо, хтось захоче займатися аргентинським танго. Я би це порівняв, ну, зараз, як водінням автомобілю, да? Тобто, вхід дуже простий. Вам не потрібно щось учити, щоб сісти за кермо танго, так? Ви просто приходите і починаєте навчатися. Тобто, все по ходу ви з'ясуєте. І що стосовно кермування, да, згадайте себе. Якщо ви всі були початківцями, да, ви заглохли на перехресті.
Всі трохи почекали, ви поїхали. Тобто всі відносяться з розумінням. Тобто всі там були. В танго також. Ви прийшли перший раз, вас побачили, вам щось підказали. Люди радіють, коли їх в їхньому там суспільстві становиться більше танцюючих, охочих танцювати. Тому ніяких перепон зазирнути у світ, заневнути у світ танго не існує, як можна так сказати. Да? Тобто потрібно просто бажання, сили, це дуже важливо, да? Тобто, якби дійти до ліфту, спуститися, приїхати і зайнятися танго. Якось так. Пане Володимире, справді танго війну вам особисто дуже допомагає і тим вашим колегам, хто приходить також позайматися. Це вже, мабуть, друзі. Не можна сказати, що вони просто колеги, тому що дуже тісне спілкування між тими, хто танцює аргентинське танго. Так, да, можна так сказати. Тобто у нас у школі достатньо тісне спілкування, воно виливається іноді і за межі танго. Взагалі, коли почалася війна, ми припинили уроки, припинили все спілкування, і одного разу просто дівчата сказали, ми зняли зал, ми знайшли всіх учнів і просто бажаємо, щоб ви провели нам уроки, тому що вже це потрібно. І тоді от якось там в кінці квітня це все закрутилося, і в травні ми почали, ну, не в повному обсязі, да, але якось це робити регулярно. Тобто люди почали, як, знаєте, як кожен там з норки вилазити, там сьогодні там їх там 10, завтра їх 12, і вже там, ну, вже багато. От. Танго, скажімо так, сплотило і дало відчуття, що треба щось робити, треба рухатись далі і не стояти на місці. Зараз уроки вже регулярні, ну, все місто вже працює, як не можна, тобто, вже не можна робити там якісь скидки на війну. Тобто, ну, так, вже все працює, все, що можна. І танго, і як і інші танці, собственно, в місті працюють вже повноцінно. Ми вже живемо. Війна – це вже реальність. Я вам дуже дякую, пане Володимире, що прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про те, як танго може об'єднувати людей і давати їм сили, натхнення на завтрашній день. Це у війну дуже потрібно. І я знаю, що ви робите усе, що потрібно в своїх школах для того, щоб танго розвивалося і щоб люди, найголовніше, почували себе краще, впевненіше і щоб їм хотілося жити далі. Володимир Сапін сьогодні був в нашій студії, засновник школи аргентинського танго. Бажаю вам натхнення, щоб хотілося далі продовжувати займатися своєю улюбленою справою, а ми зустрінемося за декілька хвилин.